Транснаціональна компанія Bay Systems представила оновлену конфігурацію свого безпілотного літака Concept-2, що вперше був показаний у 2022 році. За даними порталу Завозон, ця платформа стане частиною стратегічного бачення компанії щодо використання безпілотних систем у майбутніх повітряних бойових операціях та призначена для підтримки екіпажів винищувачів. На світовій виставці оборонної техніки у Саудівській Аравії, що тривала протягом минулого тижня, була представлена макетна версія оновленого дизайну. Нова модель Кансет 2 була трохи зменшена за розміром порівняно з концептом 2022 року і отримала оновлену конструкцію. З інформацією, Представленої на виставці у Саудівській Аравії, безпілотник Кансет 2 відбиважається дроном середнього розміру, призначеним для заміни або підтримки військово-повітряних сил у різних місіях, включаючи атаки, розвідку, спостереження. Девід Сонді, експерт видання New Atlas, Зауважив, що оновлений Кансат 2 має обрізане дельтоподібне крило, реактивний двигун, виподібну хвостову частину для зменшення опору та темне покриття, свідчуще про використання технології стельс. За розміром, новий безпілотник прагнуть зробити близьким до американського Арк 4 4 Hawk. Планується, що безпілотник, прототипом якого є Кансат-2, Матиме максимальну злітну масу 3500 кг і зможе нести різноманітне навантаження, включаючи датчики, комплекси радіоелектронної боротьби та різноманітні ракети. Американські війська, зокрема, дуже зацікавлені у використанні подібних систем, оскільки вони можуть підвищити бойову ефективність повітряного флоту. Перший політ нового безпілотника Канцепт 2 планується на наступні два роки.